Бродівичі округ. Це місто Броди та усі села до Підкам'янського напрямку, включаючи СМТ Підкам'янь. Це населені пункти Гаївської сільської ради, Суховільської, Черницької, Наквашанської та Підкам'янської селищної ради. Отож, у нашій студії кандидати у депутати до Львівської обласної ради. Нагадаємо, на один стілець у Львівську обласну раду по цьому 19-му виборчому окрузі 10 кандидатів. У нашій студії сьогодні 6 кандидатів у депутати, а також довірена особа Наконечної Галини Ігорівної від Комуністичної партії України Олена Бойко. Отож, представляю від мене перший кандидат у депутати до Львівської обласної ради – це Гарасимчук Любомир Лонгинович, Українська народна партія. Наступний – Кушніренко Роман Богданович, Народний рух України. Боднарчук Василь Васильович, Українська республіканська партія. Також від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Шаваров Юрій Іванович. Довірена особа Наконечної Галини Ігорівни від Комуністичної партії України Олена Бойко. Наступний претендент від партії регіонів Шарун Юрій Ярославович. І шостий сьогодні у студії претендент у депутати до Львівської обласної ради – це Сусла Руслан Іванович від нашої України. Отож, панове, вітаємо вас у нашій студії. Дякуємо за те, що прийшли, незважаючи на таку не вельми хорошу погоду. Про депутатів, кандидатів у депутати, які сьогодні не прийшли, причини ми, якщо чесно, не цікавилися цими причинами. Тому пропонуємо вам по 3 хвилини ефірного часу для представлення. Це небагато, але все ж таки час буде відраховувати ось цей годинник. Скажу нашим глядачам, на початку ми провели таке невеличке жеребкування, витягували номерки. І ось у цьому жеребкуванні сьогодні переміг Сусла Руслан Іванович. Він буде розпочинати сьогоднішній прямий ефір представленням себе, своєї програми і своєї позиції. Отож, дякуємо за те, що ви прийшли, і розпочинаємо. Чи можна багато сказати думок протягом 3 хвилин? Постараюся. Чому я все-таки йду до обласної ради? Є певний життєвий досвід, є певна життєва позиція, розуміння ситуації. Я маю бажання втілити ці думки в життя. Звичайно, можна говорити за соціальну сферу, за будівництво, але це правильно буде тоді, коли ми будемо безпосередньо вже депутатами, будемо бачити бюджет, будемо бачити політичні розклади. Пропрацювавши 18 років у Бродівському районі і 3 роки у Буському районі, мене турбує така ситуація, яка склалася в економіці. Аналізую звіт статистики, надходження іноземних інвестицій в район склали. На душу населення у Бродівському районі 16,2 долара, у Львівській області 648 доларів. Для мене це цілком зрозуміло, що якщо не вкладати в економіку, відповідно ми не будемо мати і віддачі. Не можна говорити за повноцінні робочі місця, не можна говорити за наповнення бюджету, складно говорити за соціальну сферу. Важливий момент для мене – це є все-таки громадянське суспільство. Ще раз ми повинні подумати, як нам потрібно організовуватись, як нам потрібно об'єднуватись для того, щоб разом вирішувати наші проблеми чи досягати наших бажань і нести разом відповідальність. Я хочу, щоб ви розуміли, що громадянське суспільство повинно і впливати на органи влади для досягнення своєї мети, для захисту своїх соціальних гарантій. Необхідно сказати за освіту, медицину, культуру. На тлі слабкого фінансування всіх галузей, все-таки основні моменти, які турбують мене. Освіта, ми як батьки і як педагоги маємо зрозуміти, кого ми виховуємо сьогодні, яку глибину, масштаб знань і мораль ми докладемо учням, це є завтрашнє наше майбутнє. Це є наші урядовці, підприємці, керівники і звичайні громадяни. Охорона здоров'я. Важливо профілактика. На сьогодні ракові захворювання, які турбують майже кожну третю, десяту сім'ю. Це не тільки Чорнобиль. Рак – це і пластик, який масово спалюють по селах. Рак – це і пальчикові батарейки, і асбестос – цемент, шифер, який ми кидаємо на вулиці, на шляхах. Рак – це є постійний стрес, який ми відчуваємо сьогодні, будучи на роботі, невпевненими, чи ми працюємо завтра, чи не працюємо, чи ціни зросли, чи не зросли. Чи повинні ми на це впливати? Я не тільки впевнений, що повинні, а зобов'язані.
Я хочу, щоб ми розуміли, що те, що зняли нормативи з фізкультури для дітей, це аж ніяк не є добре, тому що здорова нація – це здорове майбутнє. Культура. Можна сказати про окремі колективи, які є на сьогодні візитівкою Бріщини. Але на загал є інші моменти. Звертаєшся до будинок просвіти, до працівника, бачиш, що він закритий. Чому закритий? Мало платять. Півставки. Але ж ти відпрацюй на тих півставках. Для мене суттєво, що коли ти є депутат, ти повинен знати територію, ти повинен знати керівників, ти повинен орієнтуватися в ситуації і бути близько до людей, жити тут. Приходьте на вибори, голосуйте серцем і розумом. Дякуємо. Дякуємо Русланові Суслі із-під Кам'янщини. І передаємо слово із Буського району Боднарчуку Василю Васильовичу. Отож, хвилько. Увага! Я Василь Боднарчук, одружний, маю 50 років. Борюся радянську за українську державу, незалежну, з її глибини зміст, ще з радянських часів. У 89-му році став членом Української Грецької спілки. З 90-го року і дотепер 24 роки є членом Української Республіканської партії. Завжди був рядовим партійцем. Не боявся чорнової роботи, був на передовій. За непокору працівника міліції притягався до кримінальної відповідальності. Маю велику честь перебувати в Республіканській партії, одночасно з її лідером, справжнім героєм України Левком Лук'янком. З великою відповідальністю приймаю висунення республіканців моєї кандидатури до Львівської обласної ради. Боліваю за своїх однодумців, висунутих ОРП, які зараз балотуються по інших округах. Відчуваю гордість перебувати в одній партії з людьми, які не перебігають під чергові вибори з партії в партію, а послідовно, наполегливо, буденною працею відстоюють свої ідеали побудови в Україні сучасної демократичної держави, яка б гарантувала українцям найкращі умови для проживання у світі, охороняла б їх економічні та культурні інтереси. Беручи участь в проміжних виборах до Львівської обласної ради, краєва організація Української республіканської партії перед собою і своїми кандидатами ставить чіткі і конкретні завдання. Перше. Реальна боротьба за людську гідність, за справедливість у суспільстві, за права простих малозабезпечених українців, проти мажорів та безкарності, за ефективний зв'язок верхів із низами. Низи, зокрема, при цьому мають працювати над особистим розвитком, брати на себе відповідальність за свою державу, свою націю, делегувати кращих своїх представників у верхи. Друге. Порятунок українського села, колиськи нації, осучаснення сільського життя та господарства. І наразі збереження існуючої мережі сільських закладів, освіти, охорони здоров'я, торгівлі, капітальний ремонт та утримання в належному стані сільських доріг. Третє. Тотальний опір і бойкот регіоналів, їх партнерів та прислужників, їх Міністерства податків і зборів, їх влади і їх бізнесу. В стратегічному плані Українська Республіканська партія своєю ціллю ставить повернення до влади українців, створення справедливої держави, сучасною і ефективною економікою, якого, зокрема, буде обмежене втручання держави в життя громадян, скасування маси дозволів, вимог, довідок та поборів. Не людина для держави, а держава для людини. Впроваджене обрання суддів та керівників міліції громадянами, введення лави присяжних. Ліквідовано обласні та районні адміністрації з передачі їх функцій обласним та районним радам. Скасовано 20% податок на додану вартість, який обдирає кожного, створюючи джерело корупції при його непрозорому поверненні чиновниками. Спрощено та зменшено рівень оподаткування. Прошу вам дякувати, тому що... Потім, коли ми будемо розмовляти, ви закінчите так свої погляди і те, що ви хотіли сказати людям. Так, наступне слово передаю наймолодшому сьогодні, бо є ще молодші кандидати у депутати до Львівської обласної ради, це дівчата, але сьогодні їх немає. То передаю слово Кушніренко Роману Богдановичу від Народного руху України. Всім привіт, мене звати Роман Кушніренко. Я є кандидатом у депутати до Львівської обласної ради по мажоритарному округу номер 19. Насамперед, коротко скажу кілька слів про себе. Народився я в місті Броди, навчався в Бродівській гімназії імені Івана Труша. Після цього закінчив Бродівський педагогічний коледж
за спеціальністю комп'ютерна техніка та трудове навчання. Після цього я поступив у Тернопільський національний економічний університет на факультет економічної кібернетики. Закінчив досить добре, не був аж відмінником і просто середнім звичайним студентом. Зараз працюю на Бродівському телебаченні оператором телебачення. Крім того, за мій життєвий шлях в мене змінилося дві посади. Перша, я був звичайним оператором котельні, ну необхідно було якось працювати, заробляти, оскільки держава і сам педагогічний заклад не гарантували робочого місця. Отже, декілька слів про свою майбутню діяльність хочу сказати. Ну, у різних міст та районів різні можливості і ресурси, але в принципі всіх об'єднує любов до рідної землі і бажання рухатися вперед. Це можливо, коли єдина команда, єдин план дій, визначено конкретні справи. Розвивати будь-яку справу значно легше, коли поруч однодумці, згуртовані, енергійні, налаштовані на активну роботу, на успіх та на результат. У команді Народного руху, до якої я маю честь належати, саме така стратегія діяльності. Чому ж я йду в депутати? А тому, що знаю, що зможу використати свій потенціал, задуми, можливості на благо своїх виборців. Розібратися у проблемах свого виборчого округу мені буде нескладно, адже я виріс у місті Броди. Першочерговим моїм завданням стане вирішення наболілої проблеми для мешканців району, а це саме молодіжна політика. Адже найбільше молоді люди потребують належної уваги. Таку роботу вже почато. Регіональний конкурс «Бродівщина шукає таланти» – це тільки початок, де кожен може продемонструвати загалу унікальність свого таланту. Такий конкурс відбувся вже другий раз. Надалі намагатимусь зробити подібний конкурс обласний. Є великі надії, що такий проєкт вдасться. Окрім цього, сприяю втіленню творчих ідей Бродівського міжшкільного парламенту, неодноразово брав участь у здійсненні їх творчих задумів. Бачу, як розвивається туристична галузь на Бродівщині і у всьому світі, і розумію, що у нашого міста Броди та району з його географічним положенням і дивною природою є унікальний шанс стати туристичним центром. Це дало потужний поштовх для підйому усієї економіки, залучення інвестицій, повернення бродівчан, розкиданих по всьому світі, до рідного міста. Також принагідно хочу подякувати організаторам фестивалю «Під камінь» для того, що вони сприяють проведенню цього етнофестивалю, для того, що вони якось таки розвивають ту туристичну галузь, яка так занепала в нашому районі. Львівська обласна рада, вона працює в програмному режимі, тому і забезпечення виконання програми Львівської обласної ради, це буде... Будемо вам дякувати, тому що вже 3 хвилини пройшло, і будемо просити до слова наступного кандидата у депутати до Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Шаварова Юрія Івановича. І попрошу кандидатів уважно слухати своїх конкурентів, адже потім ви будете мати нагоду поставити питання, якісь зауваження до того, що сказали ваші конкуренти чи опоненти. Отож, 3 хвилини надається вам. Добрий вечір, шановна громада. Маю за велику честь сьогодні виступати перед вами. Маю за надзвичайно велике задоволення спілкуватися в трудових колективах, знайомитися з тими проблемами, які у вас є, і вникати в те, щоб їх вирішити. Коротко про себе, то скажу, що я народився в селі Стоянів Радехівського району. Багато років мої батьки проживали, мешкали в Радехові. Тато працював хірургом з 55-го року, мама – вчитель української мови і літератури. Навчався я в одному класі з Ігорем Білозіром. Тобто той клас, той кістяк, який ми виховали, він до цього часу зберігся. І, власне, ми час від часу зустрічаємося і вирішуємо свої проблеми, які стосуються кожного. Чому я зараз є тут як кандидат в депутати до обласної ради? Я є загалом хірург, 34 роки я працюю на різних посадах, в різних місцях. Це десятки тисяч операцій різної складності. Працював я на Волині в Луцьку, працював в районі, завідувачим відділенням. З 2003 року мене запросили як на посаду головного хірурга Львівської області. А зараз я працюю і завідувачим відділенням хірургічним номер 3. І також головним спеціалістом з хірургії. Я на минулих парламентських виборах був довірений особою Ірини Сех. Власне, коли ми прийшли на зустріч з людьми,
знаєте, це заряджає. Це хочеться щось зробити для людей, і, в принципі, є багато питань, які можна вирішити командою. Мою кандидатуру підтримує також Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і також партія «Удар». Тобто є один єдиний узгоджений кандидат. Власне, є багато проблем, які стосуються медицини, зокрема Бродівщини. Це є ремонт і переоснащення перинатального центру пологового будинку. Це збереження і розвиток Підкам'янської лікарні. Це будівництво і завершення хосписного, можливо, інвестиційного проєкту, який може бути в Підкам'яні. Це є реконструкція і, скажімо, ремонт хірургічного відділення. Ці питання, програми можна вирішити, коли працює команда, коли є, скажімо, в районі міська рада, районна рада, обласна рада, Верховна рада. Це дає інструмент важіль для реалізації багатьох проєктів. Це реальні речі, це ті речі, які можна виконати і можна зробити. Власне, кажучи, зустрічі в колективах, і, зокрема, в медичних колективах, вони дають все-таки нормальне натхнення на те, щоб це зреалізувати. Думаю, що працюючи в цьому напрямку, наша команда може багато питань вирішити. Дякуємо. У вас ще було півхвилинки часу. Я думаю, ви подаруєте своєму конкуренту, який буде наступним. А наступним буде Герасимчук Любомир Лонгинович від Української народної партії. Отож, прошу вас до слова. Слава Ісусу Христу! Я думаю, представлятись настільки мені не відео не потрібно, тому що мешканці району мене досить добре знають, оскільки я тут народився 19 березня 58 року в місті Броди, де і проживаю. Пропрацював я і референт-консультантом в виконкомах районної і міської рад більше 17 років. Загальний стаж службовця в мене складає понад 20 років, тому всі проблеми, які на сьогоднішній день є в нашому місті і в нашому районі, мені досить і досить відомо. І я не буду говорити про виборчу програму, тому що як і я, так і кожен з кандидатів написали досить чудову, прекрасну виборчу програму, тому що вона поганою не може бути, іначе як би хто з кандидатів балотувався. Багато брендових партій підтримують кандидата і так далі, що там є об'єднані партії, які підтримують кандидата, але суть заключається, можливо, і не в тому. Суть заключається в тому, яка це людина і наскільки цей депутат матиме часу і можливості реалізовувати ту свою програму. Це просто, я вважаю, на сьогоднішній день декларацією того, що мав би робити кандидат-депутат. Але на сьогоднішній день, якщо взяти місто Броди, то дуже багато є проблем. Це проблема, скажімо, генплану міста, від якого ми маємо можливість потім будувати будинки індивідуальні, друге, третє виділення земельних ділянок і інші проблеми. Це є, скажімо, аварійне житло, досить важливі, можна сказати, в страшному аварійному житлі, і в таких жахливих умовах є, що проживають наші мешканці, треба вирішувати те питання. Це молодіжні питання, це і питання медицини, друге і третє, досить дуже, можна сказати, величезний вал. Такі самі проблеми є вони і в сільській місцевості, а самі найбільше наболіли питання в сільській місцевості, це є питання, скажімо, на сьогоднішній день захоплення землі латифундистами. На сьогоднішній день такі вже речі в нас є, вже зафіксовані в районі. Я як депутат районної ради на сьогоднішній день, скажімо, включився також, що депутати мене обрали головою комісії в боротьбу того, щоб такого в нас в районі не відбувалося. Ну, наскільки виборці мене знають, я думаю, не буду представлятися. Мене знають ще як борця за незалежність України ще з 89-го року, що один із перших виступив проти, скажімо, засилля і певних речей райкому КПУ, це тоді КПСС, інакше не можна назвати цієї організації. І багато певних речей, які я вже робив, працюючи на певних посадах, виборці можуть оцінити і сказати, я би хотів би, щоб, можливо, хтось і телефонувати буде, якщо є щось особливо, мене тільки не хвалили, а щоб щось сказали, що я поганому, власне, зробив. Можливо, це в перспективі, воно і допоможе мені, якщо я думаю, впевнений в тому, що я стану депутатом обласної ради, для того, щоб я кожен з керівників і кожен з депутатів, публічних людей повинен вислуховувати критику. Якщо він її вислухає і правильно буде це розуміти, тоді він зробить дуже багато корисних і хороших справ для людей. Ваші півхвилини від кандидата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». О, мені дуже приємно, що так. Якщо кандидат мені подарував це, то я можу тільки просто побажати всім. Я хочу сказати таке, що
Влада дається волею Божою, як важкий хрест служіння своєму народу. І хто саме так розуміється, той здатний виконати велику місію. Тому я хочу побажати тому кандидату і побажати всім, щоб всі, не тільки той, хто буде стане кандидатом, а виконували велику місію, ту християнську місію, цього несення того хреста. Дякую. Саме для людей. Дякую. Наступне слово також передаю бродівчанину, якого всі знають, як і вас. Це Шарону Юрію Ярославовичу від партії регіонів. Також вам даємо 3 хвилини для представлення своєї позиції і своєї програми, частково, з якої ви будете йти у депутати. Отож, час пішов. Добрий вечір, шановні мешканці Бродів, Бродівського району. Як вже було сказано, я народився в місті Броди. Тут прожив більшість свого життя. Працював в правоохоронних структурах. Після завершення своєї роботи в правоохоронних структурах так склалося, що було запропоновано мені взяти участь в конкурсі на посаду начальника юридичного відділу. Пройшов цей конкурс, пройшов успішно. Працював на посаді начальника юридичного відділу буквально 8 місяців. Після цього був призначений на посаду заступника голови держадміністрації з гуманітарних та соціальних програм. Програма кожного депутата спрямована на соціальне забезпечення наших громадян. Всі ми хочемо мати якісну освіту, всі ми хочемо мати якісне медичне забезпечення. Турбують нас дороги, турбує нас освіта, турбує нас культура. Але робота депутата повинна заключатися не тільки в тому, щоб робити депутатські запити, чекати на їх відповіді. Робота депутата не повинна заключатися лише в тому, щоб розподіляти кошти, які надходять до бюджету від підприємців. Робота депутата повинна спрямовуватися на те, щоб економічно розвивався район, для того, щоб він був привабливий, цей район, працювати з інвесторами. Адже всі ми розуміємо, якщо економічно слабкий район наш буде, то відповідно у нас не буде коштів і на медицину, і на культуру, і на освіту. А це є основне, тому що це є життєдіяльність нашого району, наших мешканців. В адміністрації ми працювали над тим, щоб повернулися наші основні підприємства, від яких надходили кошти, це кошти податки з фізичних осіб. Це підприємство «Нафтопровід Дружба», це РБУ «Дружба», це «Шкірцех». На даний час вже є пунктик в законі, що підприємства, які знаходяться за місцем розташування, вони повинні сплачувати якраз податки до того районного бюджету. І це велика перемога. Ми не можемо сказати, що це перемога і заслуга тільки адміністрації, чи районної ради, чи інших депутатів. Це заслуга всіх. Тому що якщо ми будемо тягнути ковдру кожен на себе, ми ніколи не будемо мати конструктивної роботи, ми ніколи не досягнемо успіху. Треба не зважати, чи то політична приналежність, чи це є релігійні якісь погляди різні. Ми повинні згуртуватися і повинні робити все для того, щоб розвивати нашу область, розвивати наш район. І тоді люди будуть бачити, що ми працюємо консолідовано, працюємо в унісон, а не робити якийсь розподіл на білих, синіх, голубих, помаранчевих. Ми завжди будемо воювати, а ніколи не будемо мати спільної тоді думки. Ми повинні думати разом, тому що ми є український народ, у нас є одна культура, ми живемо в одній місцевості, і ми маємо сприяти тому. Дякуємо вам за представлення. І наступним пропонуємо відео представлення кандидата у депутати до Львівської обласної ради по 19-му виборчому окрузі Наконечної Галини Ігорівни, яка представляє Комуністичну партію України. Прошу оператора включити відео. Дуже часто доводиться чути нарікання на владу, на те, що нам тяжко і погано живеться. Проте варто задуматись, чи не винні в тому ми самі. Дуже часто ми голосуємо не розумом, а серцем. Доречно задуматись, чи потрібні заполітизовані депутати на місцевому рівні. На мій погляд, варто було б внести законопроект, який зобов'язав місцевих депутатів припинити членство в партії на час своєї каденції. Можу пояснити, чому я так вважаю. До мене щотижня звертаються дуже багато громадян. Ці люди звертаються зі своїми проблемами, але я не повинна питати, за яку партію вони голосували.
чи до якої партії вони належать. Дієва допомога – це не розповідь про те, як правильно треба жити. Мені доводиться разом з ними ходити по СУЖЕКах, соцзабезах, лікарнях, робити журналістські запити в органи влади. І як спецкореспондент Агенції журналістських розслідувань «Галицький Яструб» разом з ними ходити по судах. Наша найбільша проблема в тому, що ми не вміємо захищати свої права. Дуже часто мене питають, чи можу я всім надати реальну допомогу. Справа в тому, що комуністична партія не є партією влади. Але я в змозі примусити тих, хто при владі, виконувати свої обов'язки. Найбільше вражає те, в якому стані знаходяться багатодітні родини. Подекуди діти з цих родин не мають ані достатнього харчування, ані одягу, ані можливості розвивати свої здібності. Направду, закони в Україні є дуже хороші, і Конституція гарантує права громадян. Проблема лише в тому, що вони не виконуються. Тому моїм основним завданням є навчити громадян України відстоювати свої права. Як кандидат у депутати обласної ради, першочерговими завданнями вважаю надати правову консультативну допомогу з прав людини. Шляхом журналістських запитів відстоювати права, надані основним законом України – Конституцією, забезпечити контроль за дотриманням екологічної безпеки в регіоні, надавати допомогу молодим спеціалістам, їх самореалізації та працевлаштуванню, забезпечити захист неповносправних громадян, відродити сільську промисловість, зокрема колгоспи, надаючи їм підтримку держави, стояти на захисті села, сприяти відновленню соціальних програм, забезпечити контроль у реалізації прав інвалідів, ветеранів та незахищених верств населення. Як спецкореспондент Агенції журналістських розслідувань «Галицький Яструб» буду висвітлювати усі факти порушення прав людини та шляхом подання журналістських запитів домагатися їх дотримання. Я переконана, що саме Львівщина піде правильним напрямком. Та щиро вірю, що ми зможемо відмовитись від пастки Європи, здійснивши радикальні зміни, котрі вкрай потрібні для майбутнього народу України. Дякую. Галина Наконечна зі Львова, тому, можливо, не змогла приїхати через це, але зате у нашій студії є її довірна особа, що приємно, Олена Бойко. Тому, можливо, скаже нам про погляди, які щойно були висвітлені, чи вдалося кандидату у депутати до Львівської обласної ради показати свої можливості і те, що вона справді може принести людям Бродівського району. Добрий вечір, шановні виборці. Ми почули зараз програму кандидата і її бачення себе в обласній раді Львівщини. Хочу сказати, що сьогодні, власне, вона не змогла приїхати сюди в студію, тому що вона надає перевагу роботі безпосередньо з виборцями. І сьогодні вона присутня у якості спецкореспондента Агенції журналістських розслідувань «Галицький Яструб» у суді. Там справа по виселенню родини з дітьми достатньо складна, тобто люди, молода родина з маленькою дитиною, які взяли іпотечний кредит, думали, що вони зможуть розвивати свій бізнес, і в результаті банк за борги відібрав квартиру і цю молоду сім'ю викинув на вулицю. Перепрошую, до нас поступив дзвінок. Не забудьте, будь ласка, те, що хотіли сказати. Алло, ви у прямому ефірі. Доброго дня. Якщо можна, говоріть голосніше. Алло, питання можна задати? Можна, але якщо можна, голосніше. Я хочу задати питання пану Шаварову. Слухаємо. Питання такого роду. З 2009 року Бродівщина потерпає від усіх аваріатів. Це і голови адміністрації, і інші спеціалісти, як в освіті. Чому пан Шаваров шукає шлях до Бродівському районі? Невже він не може виступати в якості кандидата від Радехівщини чи у Львові? Це перше питання. Питання друге такої позиції. От пан Шаваров позиціонує як об'єднані позиції. Але це не заважає йому бути і разом з тим ставником влади, який виконує якісь менеджерські функції в обласній медицині. Як така позиція зайняла на довгі спати? Дякуємо вам. Отож, питали, чому ви шукаєте щастя у Бродах. Перше питання і про менеджерську роботу в медицині. Друге питання. Ну, очевидно, я почну з другого питання. Я є головний позаштатний спеціаліст. Це є, скажімо, управлінська робота, власне, найде координаційна робота. І, скажімо, я не є державним службовцем. Наступне, я працюю на
посаді завідувача хірургічним відділенням номер 3 обласної лікарні. Ці посади поєднуються як головні позаштатні спеціалісти, тобто моя роль знаходиться менеджерська, але я не працюю в структурі як державний службовець. Це раз. Друге питання, оригінальне, цікаве, про варягів. Питання не перший раз ставиться, і це питання, скажімо, досить оригінальне того, коли кажуть, що ти не такий українець, чи не такий львів'янин, чи не такий галичанин. Я вважаю, що ми абсолютно одинакові. Проблеми є одинакові. І проблеми Бродівщини, власне, надзвичайно гостро стоять. Зокрема, питання того, що я говорив про оптимізацію реформи в медицині, яка пройшла, зокрема, в сусідніх областях, нас на Львівщині вона не пройшла. Тобто і обласна рада заблокувала її, і ми не скоротили жодного медичного закладу. Навідворот, ми хочемо це розвивати. А друге, чому, коли була Ірина Сех до Верховної Ради, я був її довіреною особою, зокрема, по Радехівщині. Як там її зустрічали, то я хочу сказати, це було на належному рівні. Вона була своя. І ніхто не ставив питання про звідти, чи з Бродівщини, чи десь з іншого місця. Власне, нас об'єднують інтереси. Інтереси України, інтереси Галичини, інтереси Бродівщини. Дякую. Пані Олено, ви досить добре пояснили, чому Наконечної Галини сьогодні немає у студії, а тепер про її позицію, про її можливості справді щось вирішити. Ну, направду, я, почувши попереднє запитання, так думаю, що до мене теж могло би бути питання, а чому львів'янка Галина Наконечна раптом бажає бути депутатом від Бродів? Хочу сказати, що, розумієте, мене завжди турбує і дивує заполітизованість місцевої влади. Я вважаю, що займатися політикою, вирішувати там якісь партійні проблеми, патріотичні, можливо, проблеми, це потрібно робити на рівні Верховної Ради. Знов-таки депутати місцевих рад, вони делеговані тими мешканцями, і ті люди їм довіряють. Обравши їх до влади місцевої, вони фактично довіряють їм на певний період часу вирішення своєї долі, своїх проблем. І знов-таки, от чому пані Галина може бути ефективна, власне, в обласній раді? Тому що я переконана, що головою селищних рад, сільських рад на Бродівщині повинні бути реально мешканці Бродівщини, які тут на місці, які абсолютно своїми очима бачать ті проблеми. Знов-таки депутат обласної ради – це є фігура, яка представляє інтереси району. Ну, район в даному випадку. І, напевно, це зручніше робити, перебуваючи у Львові. Знов-таки, в нас колись були проблеми з мером. У нас був мер-поет, мер-господарник, мер-політик, мер ще там хтось. А, направду, ніколи не було при владі людини, яка працює в засобах масової інформації. У нас дуже багато проблем від того, що дуже багато закритої інформації, і люди не знають про те, що відбувається. І ми бачимо навіть зараз, от є величезна проблема з тими сланцевими газами, а ми бачимо, що ЗМІ не висвітлює цієї проблеми. І пані Галина, ну, як спецкореспондент, який, власне, з соціальної такої сфери нашої агенції, вона дуже багато їздить по селам, селищам, до неї у Львів звертаються люди. Вона з ними працює, і хочу наголосити, що вона ніколи не питається партквиток в тої людини, яка до неї приходить на прийом і з проханням по допомогу. Тобто позиція Галини Наконечної, що людина, яка прийшла до неї зі своєю проблемою, вона її вирішує незалежно від того, за кого ця людина проголосувала на виборах. Дякуємо пані Олені Бойко. А зараз хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі. Можете телефонувати до нас у студії безпосередньо за номером 2-77-19. А зараз, як і обіцяли, ви уважно слухали один... Продовжимо розмову. Алло? Ви у прямому ефірі. Добрий вечір. У мене запитання до Юрія Саварова. Прошу, запитуйте. Юрій Івановичу, за вас час громадської політичної діяльності ви балотувалися від Української демократичної партії. Очолювали також районну організацію Української народної партії. Балотувалися від нашої України, а зараз обрали політичний курс та українського об'єднання «Свобода». Ви не боїтеся, що вас приймуть як людину стадію, відтікаючи від відповідальності, зокрема перебіжчиком? Дякую. Дякую.
Дуже цікаве вашу питання. Значить, вони вивчали, вивчають в інтернеті, дивляться, де це. Дійсно, я займався активно політичною діяльністю, якщо вже взяти так, то починаючи з 88-го року, коли був перший піднятий прапор над Луцькою міською радою, і тоді, коли кожен боявся, тоді галичани були ініціаторами цього руху за незалежність України. Власне, тоді і вікна били, і все інше. Uh-huh. Я був перший висунутий... Якщо... Оліночка, можна питання ще якесь цікаве? Алло? Доброго дня. Доброго дня. Дозвольте задати запитання? Запитуйте. У мене запитання до Юрія Шевуна. Слухаємо. Скажіть, будь ласка, я знаю, що є в Бродах велика заборгованість по зарплатах. Що робить адміністрація, щоб зменшити цю заборгованість? І як ви ставите до людей, до яких, які не знають життя бродів і бродівські проблеми, і приїжджають до тих політичних парашютистів, які приїжджають в броди, і після того, як люди їх вибирають, до того ні разу сюди не прийдуть? Угу, цікаво. Дякуємо. Отож, питають, чи є заборгованість у районі, так? І ось вже цікаве слово. Парашутисти придумали. Ну, але дайте пану Юрію доказати, що ви, власне, такі. Так, він тоді ми вам ще нагадаємо. Добре. Так, і Добре. Дякуємо вам. Я питають, коротко. Чому, я так, коротко. Чи правда, що ви четверта партія? Ні, то не правда, що четверта партія, то одразу скажу. А те, що в 90-му році мене вперше висунув трудовий колектив Волинської обласної лікарні кандидатом в народні депутати до першого скликання Верховної Ради, це факт, це була підтримка колективу, тому що ніхто не міг тоді ні від руху вийти, тоді від товариства української мови висунув ще Олександра Годиму, і я підтримав його на тих виборах. Була виграш нас по Луцьку, капітальний, колосальний. Потім я був першим членом Демократичної партії України, коли був Юрій Бадзьо в 90-му році, яку була заснована Демократична партія України. Вийшов я з партії в 98-му році. Від цієї партії я двічі по Горохівському виборчому округу балотувався як кандидат до Верховної Ради. На превеликий жаль, зміни в партії, які прийшли в 98-му році, не дозволяли мого членства, і я вийшов по політичних і, скажімо, особистих переконаннях у тієї політичної сили. В інші партії я не поступав. Не був членом комуністичної партії і не був інших членом інших партій. Так що тут, а ВО «Свобода» – так, це мій свідомий вибір. Алло. Добрий день. Добрий день. Вечір. Ви у прямому ефірі. Чому він іде на вибори від нашої України, від партії? І пану Шаварову, крім того, що він є лікар, якою номерською діяльністю він все займається? Дякуємо вам, дякуємо. Отож, я думаю, варто було би продовжити так відповідь на запитання, яке було адресовано Юрію Шаруну, це щодо заборгованості, по зарплатах питали, чи є. Заборгованість і щодо парашутистів. Так. Ну, давайте спочатку, що стосується парашутистів. Мені здається, що кожна людина має можливість і бажання себе проявити в тих чи інших іпостасях. Якщо людина прибула з іншого регіону чи з іншої місцевості і вважає, що вона може допомогти мешканцям того чи іншого регіону і балотуватися саме від того регіону, це її бажання, це її право. Воно не заборонено законом. А це вже право виборців зробити свій вибір, чи вони вважають за потрібне за цю людину проголосувати, чи не бажають. Що стосується заборгованості, ну, є в нас, звичайно, створена така комісія по ліквідації заборгованості по підприємствах, що стосується заробітної плати, що стосується податків і внесків до пенсійного фонду. З цим ми працюємо на даний час успішно, якщо брати по статистиці, по активних підприємствах на даний час у нас заборгованість по заробітній платі відсутня. Єдине, у нас є підприємство «Банкрут», напевно, в Бродівському районі всім відомо таке підприємство агроформування «Галичина». Воно на даний час заборгувало 95 тисяч
коштів якраз по заробітній платі. Важко з ними працювати, тому що там призначений арбітражний керуючий такий Кривич. З ними неодноразово пробували вийти на контакт, він жодного разу не з'являвся. Залучали правоохоронні структури, це прокуратуру. Також реакції поки що немає. Зверталися в суд, який господарський, який його призначав арбітражним керуючим. Але поки що ми не можемо знайти точки дотику для того, щоб вирішити цю проблему або зрушити її з місця. Ми сподіваємося, що депутати обласної ради, якщо можливо, мене оберуть, я посприяю тому, щоб все-таки вирішити це питання. Дякую. Наступне питання було до Руслана Сусли. Питання, чому йдете від нашої України? Може, піднімемо, так? Алло? Алло, ви у прямому ефірі. Добрий вечір. Ми з питання до Сумчителя Омігу. Слухаємо. Скажіть, будь ласка, скільки написаних вами депутатських запитів і звернень задовільнили позитивним результатом мешканців міста і району? Зрозуміло. Дякуємо. Після ви повісте, зараз чому Руслан Сусла йде у депутати від нашої України? Дякую за запитання. Я хочу ще раз нагадати виборцям, що на сьогодні законодавець все-таки створив умови так, що вибори відбуваються тільки за висуненням партії. Я йду від нашої України, тому що я був в цій партії і в ній залишаюся. Не дивлячись на ті речі, які відбуваються в вищих ешелонах партії, внизу я вважаю, що осередки є цілком здорові і повинні далі працювати. Ще мене все-таки такий момент не влаштовує, що ми більше дивимося на партії, ніж на безпосередню людину. Я би для себе поставив такі запитання. В першу чергу, що головніше, людина чи партія? Потім друга частина. Чи ця партія стоїть на державницьких позиціях? І безпосередньо третє запитання, що ця людина зробила, крім основної своєї роботи на громадських, як кажуть, напрямках в своєму житті? Дякую вам. Питання було до Любомира Герасимчука. Скільки депутатських запитів ви подавали і чи усі вони позитивно вирішувалися, підтримувалися, ваші депутатські запити? Значить, я був обирався депутатом районної ради 4 рази. Це перше демократичне скликання, після чого, скажімо, за моєї ініціативи ще, скажімо, 5 депутатів. У нас була вперше в Радянському Союзі, тоді Радянський Союз була розпущена. Бродівська районна рада, повторно мене також мешканці обрали депутатом районної ради, тому що тільки на той час були мажоритарні округи. Мною я не можу зараз відверто сказати, скільки було, 50, 30, 40 чи скільки. Всі різні питання, які надавали мені мешканці, жодного з питань, щоб вони, скажімо, були не вирішені або були якісь проблеми. Були питання такі, я вибачаюся, прошу підніміть, я докажу пізніше. Були питання такі, скажімо, які пізніше вирішувалися, потребували довшого вирішення. От на сьогоднішній день, скажімо, звернулися з питанням, яке є щодо захоплення земель. Так, створена в районній раді комісія, я є голова цієї комісії, ми досить успішно вирішуємо ці питання, правда, їх дуже важко вирішити. Ці питання без депутатів, скажімо, Верховної Ради, ми не зможемо просто вирішити. Ми зараз готуємо всі ті речі, прослідковуємо, як саме проходить цей процес ненормальної дії, які б він не мав бути, не захищені, і робимо все для того, щоб максимально захистити селянина, щоб дійсно земля була селянина, щоб він був господарем на цій землі. Тепер я останнє буквально 2 чи 3 сесії, я вже дав буквально 5 депутатських запитів. Правда, з них 2 мене явно не задовільняє. У нас в районній раді зараз прийнято рішення районної ради про те, що, скажімо, всі депутатські запити, які я надавав, надавав я в адміністрації. Якщо вони вирішують, потім депутатська комісія розглядає правильно, неправильно, що задовільняє депутата, не задовільняє, і відповідь буде надана. Перший один з тих депутатських запитів, який мене не задовільняв, я вам зараз скажу. У нас проблемна була досить велика аварія. Це величезна трагедія відбулася, де 5 людей загинуло. Прошу, підніміть. Алло, ви у прямому ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Відійдіть, будь ласка, від телевізора. Ольга Збродів дзвонить. Дякую. Я дзвоню до пана
Дякуємо вам за запитання. Добре, це питання, я зрозумів, стосується також до мене. Сказали Кольчука. Ну, забула людина, там перепутала прізвище. Оскільки я працював довший час в міській раді, то я дам досить чітку відповідь з приводу даного питання. Значить, я продовжую те, що там сталася така в нас дуже велика трагедія. І я на кожній сесії, буквально це вже друге депутатське скликання, просив і нагадував, і так далі, що потрібно там зробити світлофорне регулювання. Але влада в особі, мається на увазі Львівська служба автомобільних доріг, абсолютно ігнорувала ці речі. І маємо на сьогодні результат, маємо те, що маємо. Навіть знак дорожній, ну вже, правда, після мов втручання і так далі, втручання журналістів з міста Львова і так далі, вже знак перенесли міста і так далі, що межа міста була буквально за вулицею Тернопільською. Тобто проблеми, вони вирішуються, але я особисто сказав і буду стояти на тому, що по даному питанню, щоб не було більше таких проблем, а такі проблеми можуть виникнути не тільки на вулиці Тернопільській, ми маємо вулицю Івана Богуна, де перехід на іде на міське кладовище, де старші люди йдуть і туди, скажімо. І як би то не було, значить ті питання треба б. Я казав, що тут будуть і надзвичайні ситуації, і так далі. Я депутат, або маючи повноваження депутата обласної ради, я заставлю службу автомобільних доріг це зробити. Обов'язково. Наскільки я зрозуміла, перепрошую, там були питання ще по аварійних будинках. По аварійних будинках, так. Тепер я просто піднімав це питання. Це саме найболючіше питання, яке є в місті Броди. Його можна тільки вирішити разом з депутатами Верховної Ради. Інакше це неможливо. На це потрібні кошти для відселення. Можна, ми вже таких варіантів, колись як ми працювали з попереднім міським головою, то ми робили, викупляли квартири і надавали, скажімо, там, де аварійне житло, здавали можливість людям відселювати. Але скільки коштів дали, настільки ті квартири були закуплені. І зараз це питання повинно стояти номер один, як питання доріг і тротуарів. Подивіться, перейти, переїхати не можна. Оце питання дороги, тротуари, де користуються всі тим, і питання житла людей, де дійсно болить, падає їм на голову, ті питання треба рішати. Тільки таким шляхом, щоб можна було б, скажімо, купляти їм житло. Тому що іншого шляху на сьогоднішній день немає. Можливо, якщо буде такий варіант будівництва соціального житла, це також треба. І є такі місця в нас в місті, вже наперед передбачені, де близько можна підключити там електроенергію, каналізацію, воду і так далі, щоб будувати, як можна здешевити це соціальне житло. Але для цього треба вкладати кошти місцевого бюджету і державного. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви у студії, у прямому ефірі. А можна задати своє питання? Так, так, звісно, питайте. Можна задати питання пану Шановному? Як представнику влади нашої місцевості. Ми слухаємо. Ми були свідками зовсім недавніх аномальних опадів, снігопадів, і бачили, як влада з ними боролася і в Дніпрі зібрала цю боротьбу програму. За великим снігом це велика вода. І ми знаємо, що Броди досить часто підтоплюється. Це Ставкія, це район Набережної. Чи влада робить якісь висновки з тої боротьби зі снігом, і що вона робить для того зараз, щоб ця велика вода не наробила шкоди? Дякую. Дякуємо. Ну, що стосується зі снігу? Так, погодні умови в цьому році, скажімо такі, які не були багато років на нашому краї. І, звичайно, було важко боротися, тому що, як би то не було, була обмежена кількість транспортних засобів, знаєте, тяжко було з пальним, але виходили з ситуації, знаходили пальне, залучали всю техніку, техніка ламалася, ремонтували. Ви ж розумієте, що не вся техніка нова, вона потребує постійного ремонту. Залучали, крім того, техніку залізниці. На той час, якщо брати події, починаючи 21 грудня і закінчуючи недавніми подіями, так, залучалася і важка техніка, яка, можливо, і принесла шкоду дорожньому покриттю на тій дорозі Київ-Чоп, тому що це великі тяжкі гусеничні трактори, які використовуються на колії для розтягування вагонів, для чищення доріг, які на колії, відповідно тих колій. І ця техніка застосовувалася в нас. Звичайно, було б в нас не так добре, як погано, так? Всі ми хочемо, щоб в нас були і транспортні засоби відповідні. Ми вже верталися до того питання. Ми хочемо, щоб в нас і дороги були на належному рівні. А про економіку ніхто не говорить. Ми вже сиділи з паном Русланом, і це питання якраз говорив. Всі ми говоримо
про щось вище, а про те нижче, звідки беруться кошти і завдяки чому це все робиться, ми не говоримо. Треба залучати інвестора, розвивати економіку. Що стосується паводкового стану, який можливий якраз в Бродівському районі, на даний час акумульовані всі сили і в разі чогось будуть вжиті заходи для того, щоб не відбулося підтоплення житлових будинків, не відбулося підтоплення якраз пасовищ і полів з зерновими культурами. Дякую. Я вибачаюся з приводу даного питання. Я як депутат районної ради, неодноразово, коли якісь такі питання, що стосуються міста, де щось є проблеми, то я звертаюся до керівництва. І з приводу того питання танення, я звертався до міської ради, там на сьогоднішній день іде певний контроль, тому що у нас за містом є певна дамба, правда, її треба зробити по-людськи нормально, бо вона зроблена досить, але найелементарне, що можна було зробити. І на сьогоднішній день, оскільки мені повідомляли, вчора, сьогодні вони щоденно їздять туди і моніторять міська рада, щоб не було проблем. Тому що у нас було таке, що Костюшка вулицю затопило по вікна, люди плавали повною водою. І я, як, скажімо, депутат районної ради, також переживаю за це, хоча я і не працюю на сьогоднішній день в цій структурі. І тому я таке все ж таки заставляю і прошу, і вони розуміють. І на сьогоднішній день вони вчора їздили, сьогодні щоденно їздять і слідкують за тим, наскільки є. Проблема ще в тому, що є, що у нас тільки не буде, тому що земля не є замерзла, і талі води поступово йдуть вниз. Тому я думаю, що цього року може і не буде такого, але якщо буде, то максимально від адміністрації, від міської ради будемо вимагати відповідних дій. Тут питань нема. Всі будемо працювати. Однозначно, у нас створена комісія по надзвичайних ситуаціях. Та комісія постійно працює, якщо виникають надзвичайні ситуації. І для попередження тих надзвичайних ситуацій ми, звичайно, моніторимо погодні умови. Надходять завжди повідомлення, телетайпограми. І відповідно до тих телетайпограм приймаються заходи для того, щоб запобігти ту чи іншу. Та, можливо, Руслан Суслов скаже нам, який чи не найбільший з усіх присутніх потерпав цього року, адже він живе у Підкам'янщині, так, у тому напрямку, де найбільше задувало. І чи не щотижня не було доїзду? Дякую, тому що варто все-таки те питання ширше розвинути, бо ще раз природа показала нам, наскільки ми готові до сьогоднішнього життя. Я хочу все-таки, щоб ми всі зрозуміли, що катаклізмів не буде зменшуватися, а, напевно, буде збільшуватися. Я зауважую, що передуває на тих ділянках, на яких ніколи не передував. Якщо ми не будемо про це думати весною і влітку вже за чергову зиму, ми будемо мати ще критичніші ситуації. А я думаю, ви знаєте, що, наприклад, деякі села Підкам'янщини розгорнуті тільки вчора. Для мене суттєво є починати все-таки з заліснення придорожних смуг. Це було за радянського періоду і це зараз треба впроваджувати. Я розумію, що є вже конкретні проблеми на цій ділянці – це розпаювання земель. Ми маємо приклади по дорожниках, де по Підгорецькій сільській раді землевласник сказав – ступіться, коли вони хотіли натягнути снігозахисні сітки. Але це потребує впливу, це потребує вирішення, тому що інакше ми не закриємо ці ділянки. Техніки ми нової ще завтра не будемо мати, пального тим більше ми не будемо мати вдосталь. Шлях таким чином. Питання по економіці – це є все-таки основа. І знову ж ми стаємо на ті самі граблі, згадуючи депутатські сесії, прийняття бюджету. 5 хвилин ми говоримо про те, звідки взяти гроші. І, вибачте, цілий день ми говоримо, як їх розподілити. Я хочу, щоб ми зрозуміли всі, якщо ми не навчимося заробляти, якщо ми не будемо розуміти, куди заходять і яким чином заходять інвестиції, ми не будемо розуміти, як заробляють діючі підприємства і де їм потрібно допомогти або принаймні не заважати, ми не будемо мати економіки в Бродах. Є напрямки різні. Броди чомусь – основа торгівля. Не дивляться, що є набагато інших сфер для заробітку. Сільське господарство. Порівнюю з Буськом, де працював, зовсім інша ситуація. В Буську 4 фірми, які працюють зі зерном. В Бродах на сьогодні ні однієї. ХПП займається металобрухтом. Для сільського господарства зерна – це постійний заробіток. Зерно – це постійний заробіток. Цю тему можна продовжити, але… Я хочу про дилему виборців усіх. Які ж люди потрібні у політиці, зокрема в обласній раді? Чи молоді представники, чи ті, які вже мають життєвий досвід? Хочу це питання до пана
Романа Кушніренка, який є наймолодшим кандидатом сьогодні в нашій студії у депутати до Львівської обласної ради. Отож, чому в політиці мають бути такі молоді люди? Насамперед, хочу сказати, що дає от молодість. Молодість – це є активність, це є свіжа голова, яка завжди готова в бій, завжди готова до роботи. Якщо, наприклад, працювати в потужному ритмі, так як працюю я, а це біля 20 годин на добу досить потужної роботи, відповідно, голова встигає з ним справлятися і нормально себе відчуваєш. Відтоді, звісно, досвід потрібен, адже досвід черпаємо старших. Відповідно, досвід, своя позиція, а також активність і наполегливість повинна дати ефективний результат. Я думаю, мої виборці не повинні в мені розчаруватися. Оце так, на мою думку. Так, я вибачаюся, якщо тільки можна, то ж мені шкода просто вас. Не розумієте, як ви 20 годин працюєте, а то ж коли на депутатську діяльність ви спати не будете, як би то не було, ні до порядку жартів. Алло, добрий вечір, ви у прямому ефірі. Хочу задати питання пану Шалону. Як він вважає, як на його думку, чи це є правильним, коли працівники Бродівської держадміністрації отримують зарплату і плюс премії, надбавки, а працівники структурного підрозділу держадміністрації міста Бродів обмежені в надбавках, навіть в індексації? І чи дасть пан Шарон раду і буде дбати за народ області, якщо не можуть дати раду в місті Броди? Дякую. Дякую за запитання. Що стосується державних службовців, за надбавки, за премії, можу вас запевнити, що державні службовці, зокрема в Бродівській адміністрації, не отримують ні надбавок, ні ніяких премій. Це я вас можу запевнити. А щодо індексації, так, індексація нараховується. Що стосується того, що ми можемо дати раду чи не можемо дати раду, я вже наголошував. Завжди легше всього шукати кістку. Молодці. Завжди. Треба спільно, разом з цим працювати. Тому що одна адміністрація сама не спроможна, звичайно, зробити. Якщо ми будемо працювати разом, і мешканці, і депутати, і будемо ту проблему разом вирішувати, завжди буде нам легше. Бо, як кажуть народі, разом і батька легше бити. Тому треба спрямовувати наші зусилля разом на вирішення тих чи інших проблем. Не можна спихати тільки вирішення тої чи іншої проблеми тільки на якийсь один орган. Якщо ви всі кажуть, що ми хочемо і жити за європейськими мірками, але кожен починає з себе. Подивіться, як в Європі, в тій самій Німеччині, кожен дивиться, щоб було біля його садиби прибрано. Він сам береться вранці за лопату, за мітлу і прибирає. Ви подивіться, навіть по нашому місту Броди є приватні сектора, де до цього часу лежить сніг, і люди чекають, коли прийде хтось з КП Броди і прибере той сніг. Самі розумію, треба входити в положення, що починаємо в першу чергу з себе. Якщо ми хочемо, щоб ми були привабливі, ми маємо зробити наш регіон разом привабливим. І тоді інвестори будуть бачити, якщо люди тут працюють, люди працелюбиві, вони будуть і заходити сюди, і цікавитись нашим регіоном. Дякую. Отож, як і обіцяли, питання один до одного, можливо, зауваження щодо висвітлених позицій. Хтось має? Прошу, пані Олено. У мене зараз питання. Зачекайте зараз. Алло? Алло? Добрий вечір. Ви в студії, добрий вечір. У мене є ще одне питання до пана Шарона, так як він є представник державної адміністрації. Скажіть, будь ласка, коли ліквідують заборгованість у того по заробітній платі? Колись був ГУС, він трошечки тим зайнявся, людям були виплатили заробітну плату. Зараз знову там велика заборгованість. Ну, відповідно до статистики, кажу, була перевірка, ніяких заборгованостей немає. Немає? Так. Тобто обманюють, так? Виходить. Є дані, що обманюють, не знаю. Ага. Потрібно зробити перевірку, якщо є заборгованість, з'ясуємо. Даних поки що немає. Дякую. Пані Олено, так, яка є довіреною особою Галини Наконечної від Комуністичної партії України. Так, в мене питання до представника «Свободи», до Юрія Івановича, питання з того приводу. Тобто ми були свідками вчорашньої події, тобто у Верховній Раді
мало би відбутися голосування за відміну пенсійної реформи. Направду, пенсійна реформа стосується кожного мешканця Бродівщини, тому що комусь вже виходити на пенсію, в когось той пенсійний вік прогресивно втікає внаслідок пенсійної реформи пана Тігіпка. Ну і хтось його просто не наздожене. Я розумію, що суть тої реформи в тому, щоб відсунути пенсійний вік чоловіків і жінок настільки далеко, щоб вони не дожили до своєї пенсії. І кожна політична сила, йдучи на вибори до Верховної Ради, обіцяла передивитися законодавчу норму, тому що, направду, це дуже гаряча тема, понад 86% мешканців України нею цікавляться, і, скажімо, хто її взяв, той виграв вибори. Дуже знаково на вчорашній день, що представники «Свободи» в повному складі проголосували за відміну пенсійної реформи. Дуже цікаво, що було за це рішення подано 222 голоси. Треба було 226. Не проголосували, направду, представники об'єднаної опозиції, а саме блоку Юлії Тимошенко, а також «Удару». Не проголосував, зокрема, пан Віталій Кличко, який був присутній в цей час у Верховній Раді, тому що його картка, ну і він особисто проголосував. Питання до представника «Свободи». Чи не вважаєте ви, що політична сила «Свобода» мала би припинити стосунки з об'єднаною опозицією для того, щоб не підривати своє чесне ім'я і не позорити себе стосунками з брехунами, які обдурили свого народу? Зав'язати їх з комуністами. Ви це маєте на увазі? Я не це маю на увазі. Я спитала те, що спитала. А комуністи ініціювали цей закон. Ми ваше питання не забудемо. Прошу. Добрий вечір. Дошурмезне питання у мене. У мене чоловік працює на МП «Явір», «Куток». Заборгованість півтора року. Можна ваше прізвище чоловіка? 100 гривень дадуть, 100 гривень разом. Прізвище вашого чоловіка? Там страшна заборгованість. Прізвище, якщо... Прийдуть на прийом люди і скажуть. Будемо тратити час. Ну, прийдіть, будь ласка, на прийом, і ми вже в приватному порядку це вирішимо питання. Листопаді минув рік вже. Ого. Ну, то влада є вирішить. Добре, дякую вам. Питання, так, про пенсійну реформу. Це питання риторичне, питання, скажімо, дискусійне. Дискусійне питання і питання політичної реклами. Я розумію, в чому підтекст цього питання, але це питання стосується рівня дійсно Верховної Ради. Це питання надзвичайно болюче, його треба не так просто вирішувати. Якщо відміняти, треба знати, наприклад, що далі, які наступні кроки. А тому користуватися там політичною рекламою, хто перший сказав, хто перший зробив, це є питання. Ну, перші сказали комуністи, вони цей законопроект подали. Я його розумію, це питання. І свободівці за нього проголосували. Я розумію це питання, як і елементи політичної реклами, одночасно. Це, що питання стосується ВО «Батьківщина», «Удару», це питання до них. Питання йдеться, в принципі, тому що вони вчора стояли зовсім інші питання, які стояли на першу чергу, це вибори мера Києва. Ну, звичайно, пана мера Кличка, це важливіше, ніж голосування. Інші питання. А ці питання, я думаю, що треба давати до лідерів, вони, очевидно, дадуть свою позицію і роз'яснять її. Мені не зрозуміло. А рядові члени партії «Свободи» не мають? Абсолютно проголосували за відміну реформи. Які ще питання? Ще питання, яка ваша думка як лікаря щодо тої так званої медичної реформи, яка в нас відбувається, нібито? Скажу вам, що думка моя негативна. Значить, тому що питання було запущено, пілотні проекти, я знаю дуже багато людей, які працюють скажімо, в Вінницькій області, в Дніпропетровській області, ми спілкуємося. Значить, коли зроблена реформа і цей процес пішов пілотний, не було продумано, що буде наступне. Було ліквідовано, скажімо, багато районних лікарень, амбулаторій було ліквідовано. Спеціалісти викинуті на вулицю, пішли працювати в Італію, в Польщу, в Німеччину хірурги пішли, навіть мої колеги пішли, поїхали працювати, воно негативно є. У нас Львівська обласна рада, зокрема ВО «Свобода» і, скажімо, Департамент охорони здоров'я не проводить цієї реформи. І жодний медичний заклад Львівської області не був скорочений і не буде скорочений. А яка проблема з тим от пологовим будинком, який би мав тут виникнути і? Значить, як пологовий будинок, це буде один із чотирьох перинатальних центрів Львівщини. Це буде центральний перинатальний центр. Він має бути, по-перше, виконаний за медичними замовленнями. На нього вже є виділено з державного бюджету 6 мільйонів гривень. Він має бути оснащений за сучасним словом техніки, не китайською апаратурою, а сучасною європейською апаратурою.
Далі, друге питання кадрів. Це навчання кадрів, і це має бути нормально ведено і працювати. Проконтрольовано має бути процеси, як і, скажімо, фінансування, так і виконання робіт. А чому тоді мешканці Бродів турбуються цим питанням і вже пропонують туди заселяти мешканців? Дуже турбуються. Це великий довгобуд і настільки, що стільки років він будується. До речі, його будували будівельники, які зробили це все похабно, не настільки, що треба. Він був розібраний до фундаменту і так далі. Це проблема. Про проблеми Бродівщини, так? Ваші попередники у Львівській обласній раді і діючі депутати у Львівській обласній раді, очевидно, комусь із вас доведеться з ним працювати, приймали ряд рішень, проєктів. Чи з усіма ви погоджуєтеся з цими проєктами, програмами, які були у Львівській обласній раді? Ну, добре, так. Значить, є, повинна бути певна наступність, тому що, скажімо, мої попередники, це Ірина Сех, яка працювала депутатом обласної ради, а зараз є депутатом Верховної Ради. Звичайно, були багато напрацювань у соціальній сфері, скажімо, питання, скажімо, яких мали бути інвестиційних програм, це питання, скажімо, розвитку медицини, культури. Звичайно, що я ці приймаю всі і будемо працювати, командно працювати на вирішення цих проблем. Це має працювати одночасно районна, міська рада, обласна рада, Верховна Рада. Тільки тоді можна є важіль для вирішення проблем. Ну, проблему то... Алло. Алло, добрий день. Добрий день. А я би хотів задати запитання кандидату Вишевону. Ми вас слухаємо. Перше питання, він казав, що депутати не приводять інвестиції в район. Хай відкажуть, що йому заважає привести інвестиції в район. І друге питання, як він планує працювати в обласній раді, коли його роботу визнали в районі незадовільною. Ну, давайте почнемо з того, це не особисто мою роботу, а визнали роботу адміністрації незадовільною. Ну, це... Щодо реалізації програми соціально-економічного розвитку. Так, це щодо якраз реалізації програми соціально-економічного розвитку. Чому я кажу, що повинно бути якесь спільне бачення і повинна бути спільна робота. Що стосується якраз інвестицій, чому кажу, що я нічого не робив, ми працювали, якраз голова адміністрації працювали над тим проєктом, коли зайшла до нас іноземна фірма Ліоні. Так, трошки ми мали такий плачевний досвід, як кажуть, пропрацювала вона не повний рік, 8 місяців. По тих чи інших, з тих чи інших обставин там були внутрішні непорозуміння. Фірма вийшла з нашого району і 300 працівників, які там працювали, вони стали клієнтами центру зайнятості, відповідно, у нас збільшили зразу безробітних. Зараз їх кількість, наскільки мені пам'ять не зраджує, десь близько 1600. Але в той же час ми також працюємо з іншими інвесторами, які вже, можливо, до кінця травня будуть працювати якраз в тих приміщеннях, які орендували. Які орендувала фірма Ліоні. І наскільки мені відомо, дана фірма також буде німецька, дана фірма також буде виконувати той самий обсяг робіт, і контракт буде заключений більше, ніж на 15 років, і кількість робочих місць буде також більша. Тому ми працюємо над тим питанням. Також ми спільно з мером міста працюємо ще над одним проєктом. Це вже також озвучувалося головою адміністрації на сесії районної ради щодо будівництва заводу по виготовленню сміттєвих баків. Також будуть збільшення робочих місць, також будуть залучені інвестиції. Так, це інвестиції іноземні. Так ми працюємо. Можливо, збоку так не видно, не можна зразу все зробити. Це кропітка робота, треба працювати з інвесторами, треба, як я кажу, їх зацікавити. Не злякати їх нашим регіоном, а навпаки зробити так, щоб цей район був привабливий і цікавий для інвестицій. Дякую. Ми мусимо завершувати сьогоднішній прямий ефір. Кожному з вас буквально по 30 секунд надамо завершальне слово, а зараз хочу зробити коротке оголошення. Завтра о 10-й годині в приміщенні сесійної зали Бродівської районної ради відбудеться третє пленарне засідання 19-ї сесії Бродівської районної ради. Засідання буде відкрите, тож усі, хто захочуть бродівчани, можуть приходити і слідкувати за роботою депутатів Бродівської районної ради. А завершальних 30 секунд, можливо, перше слово надамо пані Олені, так?
Як представника довіреної особи Галини Наконечної від Комуністичної партії України. Коротень. Я вважаю, що роблячи свій вибір і обираючи депутата місцевого рівня, головне голосувати все ж таки не серцем, а розумом. Ви маєте подумати про те, хто буде представляти ваші інтереси і хто буде їх захищати. І напевно подумати про те, чи він буде захищати вас, чи свою політичну партію. Це є головне, що треба мати на увазі. Пан Руслан Сусла від нашої України. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що бути депутатом – це вміти поєднати інтереси всіх верств населення, всіх громад району. Для того необхідно знати, орієнтуватися в районі, знати керівників, знати підприємств, знати, хто є активний в тій чи іншій громаді, на кого можна покластися і опертися. Для мене зрозуміло, щоб щось змінити, потрібно цього бажати. І я би хотів, щоб ми перестали хоча б на всіх рівнях обманювати один другого. Ідіть на вибори, голосуйте і розумом, і серцем. Дякую. Василь Васильович Боднарчук від Української республіканської партії. Я запрошую виборців. Останнє запитання. Можна? Алло? Ви у прямому ефірі. Не телевізор. Алло? Можете відійти від телевізора? Ми виключаємо. Я запрошую виборців прийти 7 квітня проголосувати за одного із нас, кого вони вважають за потрібну, за фахівця, за політика. Ну і... Алло? Останнє запитання. Вас дуже погано чути. Гарячі телефонні лінії мусимо закривати, тому що прямий ефір уже підходить до завершення. Так, передаю слово Роману Кушніренку, Народний рух України. Прийшовши на вибори 7 квітня, ви обиратимете тих людей, які будуть представляти найближчих 2 роки в Львівській обласній раді. І саме від вас, від вашого вибору, залежить те, чи це будуть активні, молоді, талановиті люди. Юрій Шаваров, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні виборці, я дійсно закликаю вас 7 числа прийти на вибори, проголосувати. Тому що є певні застереження того, що явка буде низька. І, скажімо, є певні такі невпевненість в тому, що вибори можуть пройти чесно. Вважаю, що ви маєте мати достойних депутатів. Вважаю, що Бродівщина заслуговує на більшу увагу і на значне покращення, скажімо, певних ситуацій, які на Бродівщині. А всім бажаю здоров'я, натхнення, приходьте на вибори, голосуйте. Так, слово Любомиру Гарасимчуку, Українська народна партія. Шановні і дорогі бродівчани і брещани, я запрошую всіх вас в неділю, 7 квітня, а це дуже велике свято Благовіщення, прийти і нехай та благочестива вість допоможе вам своїм серцем проголосувати так, як ви вважаєте за потрібне. Але якщо ви оберете мене, то я обіцяю вам, що всі свою силу, всі свої знання і вміння я буду віддам тільки лише для вас, а співпрацюватиму з демократичними силами, які є у Львівській обласній раді. В тому вони завжди є, у нас і було, і є, і буде більшість. Тому всього вам найкращого, здоров'я і всіх благ. Юрій Шарун, партія регіонів. Шановні виборці, я закликаю всіх вас також прийти на вибори, адже доля району залежить від вас, кого ви оберете. Тому що велика відповідальність представляти ваші інтереси і бути відповідальним за те, що буде коїтися в нашому районі. Я би хотів, щоб наш район процвітав як економічно, так і культурно. Тому приходьте на вибори і проголосуйте, зробіть свій правильний вибір. Дякую. Я хочу на завершення вам нагадати, це були кандидати у депутати до Львівської обласної ради по 19-му виборчому окрузі, яким ми сьогодні дякуємо за присутність. А також нагадуємо, завтра у цей же час о 19-й годині відбудеться прямий ефір із кандидатами у депутати до Львівської обласної ради по 20-му виборчому окрузі. Ми запрошуємо нашу студію 5 кандидатів. Завтра побачимо, скільки їх буде і про що вони будуть говорити. А сьогодні надіємося, що ви не розчарувалися в політиці і в політиках. Тому дякуємо вам за увагу і дякуємо операторам, які забезпечували прямий ефір. Богдану Богатирьову та Петру Ковальчуку. Приємного вам вечора!